Президент Петр Порошенко буквально несколько минут назад дал экстренную пресс-конференцию в аэропорту Борисполь, на которой прокомментировал сегодняшнее решение Синода Вселенского Патриархата. Решение про надание автокефалии Украине принято. До него долучилась держава. Бо это є питання нашої незалежності. Це питання нашої національної безпеки. Це питання нашої державності. І це питання всієї світової геополітики. Автокефалія – це частина нашої державницької, проєвропейської і проукраїнської стратегії, яку ми послідовно втілюємо в життя протягом останніх 4 років. І, наголошую, будемо проводжувати і надалі. Це основа нашого власного шляху розвитку, розвитку держави Україна і розвитку української нації. Я дякую патріарху Філарету і всім ієрархам УПЦ Київського патріархату, митрополиту Макарію і єпіскопам Української автокефальної православної церкви за виявлений дух єдності і за одностайне звернення до Вселенського Патріарха. Я хочу привітати обох предстоятелів з тим, що з них сьогодні нарешті зняти всі московські звинувачення. Владик визнано канонічними єпіскопами. Повну версію обращення глави государства ви зможете побачити в кінці нашого випуску.